Друзі, вітаю. Це прямий ефір 24 каналу. Триває наш інформаційний марафон. І найближчі дві години для вас працюватиму я, Ірина Узлова, та вся команда 24-го. Разом із вами ми спільно наближаємо нас, нашу країну, до перемоги. А Росія наближає себе до дна. Підняли по тривозі. У Росії заявили про раптову перевірку на Тихоокеанському флоті. Мовляв, стрілятимуть по умовному противнику. Глава Міноборони Російської Федерації Шойгу повідомив про початок раптової перевірки на Тихоокеанському флоті, який нібито піднятий по тривозі у повному складі і почав приведення до вищого ступеня боєготовності. Робиться це начебто з метою оцінки стану та підвищення готовності органів військового управління, військ та сил до вирішення завдань щодо призначення. Ось таке абстрактне формулювання лунає. Прокоментували вже це в Кремлі. Кажуть, приведення Тихоокеанського флоту у вищий ступінь готовності для перевірки не пов'язане із заявами про розширення НАТО на країни Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Стверджують, це звичайна перевірка боєздатності, і Путін спостерігати за якимось із етапів навчань буцімто намірів немає. Відреагував уже і Офіс президента України, керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Резонно зауважив, підіймай, не підіймай, підіймай металобрухт, пише він по тривозі, чи не підіймай. Весь світ вже побачив руйнацію скрепи непереможної армії Російської Федерації. І, власне кажучи, також додав резонне влучне питання, а чого ж Москву не підняли? Тому що вже рік і один день, як немає що підіймати. Потонув і пішов крейсер Москва за всім відомим напрямком. Бо будь-який крах ілюзії завжди несподівані, як і українська бавовна, як і дії українських збройних сил теж про це говорить голова Офісу президента України. Давайте детальніше, що він має на увазі, і почуємо. Будь-який крах ілюзії завжди несподіваний, як українська бавовна. Російський крах ілюзій буде саме таким. У майбутньому ще ненароджені сьогодні росіяни запитають у своїх бабусь, чому ми так погано живемо? Чому до нас у світі ставляться як до зайвих? Чому у нас стільки обмежень? Не знаю, що вони відповідатимуть, але точно розумію, що відповідальність за сьогоднішні злочини росіян в Україні торкнеться багатьох поколінь. Ми усе для цього робимо і зробимо ще більше. Це має стати вакциною проти бажання автократій повторювати ці злочини. Демократія б'є сильно і системно. Росіянам раджу готувати відповіді на запитання, чому у них все так жахливо для майбутніх онуків. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов дав свіже інтерв'ю після десь півтора місяці такої медійної тиші. В ньому він передбачив сейсмічні зміни, які, на його думку, зіграють свою роль у завершенні війни Путіна на користь України. Таку заяву він зробив, вивчаючи карту Росії. Цитую Буданова: «Кордони можуть бути змінені. Це штучно створена помилка, і зараз настав момент, коли ця країна може розвалитися». Також Буданов знову пообіцяв повернути Кримський півострів Україні і висміяв неприховані ядерні погрози президента Росії Володимира Путіна та невдалий, так би мовити, зимовий наступ РФ. Щоправда, ніхто наступальних дій особливо не помітив. І закінчився він, стверджує Буданов, мінімальними здобутками і великими втратами. Ще низка переконливих і потужних традиційно заяв пролунали від головного розвідника країни. Поспілкувався він із західними медіа, зокрема, дав інтерв'ю телеканалу ABC News. В ньому він також прокоментував злиті секретні матеріали американської розвідки та Пентагону, які просто стали фактично сенсацією номер один у світі вже більш ніж тиждень. Вся світова громадськість обговорює їх, західні медіа вивчають злиті матеріали. Окрім того, Пентагон проводить розслідування. Вже знаємо, що затримано підозрюваного 21-річного американця. І сьогодні вже буде початок судового процесу у цій справі. Про це детальніше будемо говорити в наших наступних годинах. І от генерал-майор Кирило Буданов зауважує, що саме Росія найбільше виграє від масштабного витоку урядових таємниць Сполучених Штатів. Що він має на увазі? Давайте почуємо. Росія є єдиним бенефіціаром цього. Ми отримаємо остаточну відповідь лише після завершення розслідування.
У нас є зв'язок з відповідними службами в США, і буквально з перших годин ми почали розмовляти. Ризик того, що ця справа зашкодить відносинам між США та Україною, відсутній. Не варто перебільшувати ймовірний вплив цих викриттів на ситуацію на полі бою, оскільки Україна переживає другий рік російського вторгнення. Якщо є проблема, вона буде вирішена. Якщо не буде проблем, то ще краще. Це не зможе вплинути на реальні результати наступальної операції. Якими будуть результати цих дій, я думаю, що в найближчому майбутньому всі це побачать і відчують. Успіх цієї наступальної операції вкрай потрібен не лише українцям, а й нашим союзникам, які постачають нам кошти та боєприпаси. Водночас мені невідомо ні про які вимоги з боку західних союзників, ні про те, що подальша підтримка буде залежати від успіху на полі бою. Але без перемог рано чи пізно постане питання, чи варто продовжувати підтримувати Україну. Ну, дійсно, інформаційна війна із боку Росії, зокрема, не є чимось новим, тому що Росія використовує методи неконвенційної, нетрадиційної війни уже далеко не перший рік проти України. Ну, але ми знаємо, що слабкість провокує, а ми і наші партнери зовсім не слабкі, тож пильно за всім стежимо, готові до різних варіантів. І, як бачимо, Буданов теж зауважує, що великого впливу витоку цих даних на перебіг війни на полі бою не очікується. І так само нагадаю, що раніше, коли наприкінці лютого Кирило Буданов давав низку інтерв'ю, то і великий український контрнаступ він прогнозував на середину, на кінець весни, що саме в цей період будуть вирішальні бої. Зараз ще навіть немає середини весни, тож чекаємо. Нічого, по суті, не змінилося з тих пір, ще з його анонсів. І, зокрема, Associated Press теж зауважує, що злив секретних документів Сполучених Штатів навряд чи серйозно нашкодить контрнаступу Збройних сил України, оскільки Україна довгий час не ділилася певною інформацією зі Сполученими Штатами, сумніваючись у їхній здатності зберігати секрети в безпеці. У Києві кілька людей лише і взагалі в Україні, як нагадаю, секретар РНБО Олексій Данілов зауважував, максимум від 3 до 5 людей знають дійсно про плани українського контрнаступу, або більше, є далеко не один сценарій і навіть не 3 сценарії контрнаступу, і рішення по ньому буде ухвалюватися в останній момент і робитиметься це лише однієї людини, яка і буде про це знати. А зараз поговоримо про те, що відбувається на фронті, про те, що відбувається в містах, які безпосередньо в горнилі боїв, які не вщухають на Східному фронті. Він залишається одним із найгарячіших, найзапекліших. Ворог зараз там міксує і підрозділи вагнерівців, і посилає туди десантно-штурмові загони, намагається все-таки створити ілюзію і втілити її, на жаль, і в реальність штурмових дій на певних ділянках фронту. 4 напрямки залишаються найгарячішими. Це і Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський. І от саме про те, що відбувається в Авдіївці, де бої тривають і в польових умовах, і просто вони такі не вщухають, де ще залишаються цивільні, більше 1800 людей, за нашою інформацією, перебувають в Авдіївці. Чи дійсно це так, яка там зараз ситуація і до яких методів вдається ворог? Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, щиро вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Віталію, ще десь тиждень тому ви говорили, що місто фактично зруйновано на 80%. Про який відсоток руйнувань ми можемо говорити зараз і про яку інтенсивність обстрілів зі сторони ворога йдеться? На рахунок відсотку руйнувань, ну, зрозуміло, що його менше не стало, тільки додається, бо, на жаль, ну, так склалось у нас, що от ми навіть з заступниками говоримо і фіксуємо таку, знаєте, неприємну тенденцію, що майже кожного дня в нас одну з багатоповерхових будівель руйнують. Зрозуміло, що у нас там біля 225 було багатоповерхових будівель в місті, нібито ще багато, але тим не менш за кожним таким будинком стоїть ціла історія життя не тільки окремої родини, а багатьох мешканців, поколінь навіть цих будинків. Прикро на це дивитися, зрозуміло. Ну нічого, сподіваюся, все буде добре, переможемо, потім все відбудуємо. На рахунок інтенсивності трохи менше стало обстрілів і по місту, і по позиціям.
Зрозуміло, що не глобально, не суттєво, але тим не менш бачимо, що трохи менше. Ну, якщо по абсолютним якихось цифрам, ну, якщо було там тиждень тому, півтора тому, там 30-40 обстрілів по місту, то зараз там трохи більше 20. Якщо по позиціям летіло 300-350, там, то зараз там 200, трохи менше 200. З чим це пов'язано? Ну, скоріш за все, з погодними умовами, тому що вже майже тиждень паде такий дуже рясний дощ на нашому напрямку. Це ускладнює рух не тільки техніки, да, а й взагалі особового складу, бо ґрунти дуже складні на Донбасі, саме от в нашій зоні. Менше трохи стало авіації, дійсно, ми також це замічаємо, але ж вони почали працювати більш цілеспрямовано, більш точно. Чому менше авіації? Ну, так завжди буває, коли приземляють наші хлопці там якусь там певну кількість їхньої техніки літаючої, там, ну, наприклад, там на Мар'їнському напрямку літак, да, Су-25 приземлили, потім під Авдіївкою приземлили гелікоптер. І це завжди так відбувається, певний час вони менше залітають, потім все повертається, на жаль, на своя. От. Ніч більш-менш спокійно пройшла, був вночі один, вже під ранок був один масований такий обстріл по старій частині міста, декілька вулиць потрапили під обстріл. Дякувати Богу, нема у нас не поранених, не загиблих за цю добу. Але ж все одно в день в місті тихо не була. Вже декілька обстрілів було систем РСЗВ «Град», як по старій частині міста, так і по центральній. Був вже танковий обстріл не один. Б'ють ствольну артилерію. Ну, хлопці тримаються. По позиціям також є, скажімо так, знову ж зменшення кількості цих штурмових дій, бо саме з погодних умов. Але ж фіксуємо, що все-таки, мабуть, коли підсохне, погодні умови будуть більш сприятливіші, як для них, так і для нас, то щось, скоріше за все, буде трошки гарячіше, бо розвідка все знає, концентрують вони на Верхньоторецькому таку серйозну там скупчення техніки, більше 100 одиниць техніки. Знаємо, розуміємо, хлопці чекають вже на поготові, але ж 100 одиниць техніки – це, ну, скажімо так, забагато. Це напрямок північніше від Авдіївки, це Красногорівка, от саме це, цей напрямок, Очеретинський, більше на Очеретину. Пане Віталію, вони важкою авіацією, артилерією руйнують висотну забудову для того, щоб не було у Збройних сил України місць для укриттів, чи це ще й терор мирного населення продовжується такий активний? Ви знаєте, скоріш за все, це пов'язано і з тим, щоб не було за що хлопцям триматися. По-друге, це дійсно терор місцевого населення. Бо, ну, ми фіксуємо те, що, ну, ті будівлі, які вони розбирають, вони здебільшого саме наближені до лінії дотику. Тобто це говорить про те, що в першу чергу вони їх розбирають. Зрозуміло, що майже кожного дня потрапляє під обстріли, як і там з важкої артилерії, так і авіаракетних ударів, Авдіївський Коксахімзавод, все-таки. Навіть по перехопленням було, що все-таки вони собі думають, що Авдіївський Коксахімзавод може стати другою Азовсталі. Хоча, ну, зрозуміло, що це дурня, і ніхто з хлопців навіть і думки такої і не мав, і не думав, бо, ну, це повна дурня. А скажіть, будь ласка, серед тих 100 одиниць техніки, яка там техніка помічається, чи є там нові зразки, чи все-таки вони розконсервовують своє старе озброєння, ну, наскільки вам відомо, і що ми можемо розуміти про скупчення живої сили, хто там зараз серед тих, кого вони будуть кидати на м'ясні штурми далі? Ну, на жаль, на рахунок техніки я коментувати нічого не буду, це трошки не моя зона відповідальності, то, скажімо так, покаже, час покаже. А на рахунок живої сили, то, ну, немає в них проблем з особовим складом. Донецьк повний, Макіївка повна особового складу. Ясиноваті вони намагаються менше тримати, це тому що, ну, артилерія наша добиває. Є патріоти в Ясиноваті, які надають нам інформацію, де вони ховаються, де вони базуються, і туди, ну, скажімо так,
час від часу бавовна в них там трапляється. Тому існувати в них такі, як перевалочний пункт, вони от завозять з Донецька, з Макіївки, існувати і далі зразу на передову. На рахунок, хто там, це 9-й полк морської піхоти, це 136-та бригада, це недобітки цього 10-го танкового полку, це там якийсь 114-й бат. Ну, взагалі, там вже дуже багато окремих батальйонів, там їх нумерація, їх там ну, всіх і не запам'ятаєш. Зрозуміло, що це здебільшого мобілізовані. Ну, взагалі, от по Донецькому напрямку ну, більше 200 батальйонів сформовано, ну і в принципі тут знаходяться розквартировані там Донецької і Макіївки. Тобто це не тільки Авдіївський напрямок, це взагалі по Донецькому напрямку. Це і Мар'їнка, це і Угледар. ДНР є, ну вони здебільшого використовують як заградотряд, тому що ну, мабуть, вони вже кінчились, їх дуже мало. Вагнера. Є інформація більше в перехопленнях, ну так, щоб от їх тут бачили, ну поки що от, ніхто з військових не підтверджує цю інформацію, що вони тут є. Була інформація, що нібито перекидуть якийсь певний там контингент з нашого напрямку на Бахмут. Ну, може є, але ми, чесно кажучи, цього не бачимо, бо ну, менше не стає от, особового складу. Тобто багато їх і нема з цим проблем у них там. Яка їх якість, яка їх там моральна складова, це вже інше питання. Якість з усього, ну, вроді як видно, що не дуже, але є і спецура. Ну, спецура зрозуміла, що в такі погодні умови лізти не буде, вони будуть чекати більш слушного моменту, погоди і так далі, і тому подібне. Ах, тут зрозуміло, дякую. А щодо кількості мирного населення, пане Віталію, щодо того, хто залишається, наприклад, із представників комунальних служб, яка загальна ситуація в місті, ми з вами минулий раз, коли спілкувалися, то ви вже зауважували, що будуть виїжджати люди, тому що ну, ситуація така вже непроста і для комунальників, які з першого дня тримали свій фронт там. Що зараз відбувається, скільки мирного населення залишається, по яких причинах не виїздять? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Наразі в місті залишається близько 1800 людей, може трохи більше, може 1810. Є офіційна у нас цифра, реально трохи більше, бо не всі йдуть отримувати гуманітарну допомогу. На жаль, серед цих людей є ще діти. До вчора у нас було дві дитини, знайшли ще третю дитину. Ну, цього хлопця, якого знайшли, все вже взяли, скажімо так, під колпак, да, нікуди вони вже не дінуться, найближчим часом вивеземо. Бо вже ці, знаєте, шпигунські пристрасті дійсно вже трошки піднадоїло. Їх шукати, вишукувати, вони кажуть, їдемо, на завтра тікають, не їдуть, ну, тобто, все. Цих двоє, що залишаються, знайдемо також. Люди, з чого не їдуть, та різне говорять, хто що. Ну, ми розуміємо, що частина з них це дійсно комунальники, і не тільки комунальники, а люди, які задіяні в критичній інфраструктурі. Це ті ж самі медики, це ж ті ж самі представники військової адміністрації, ті самі волонтери наші місцеві, які з нами поруч. Ми вже їх і волонтерами називаємо. Вони вже ну як наші, знаєте, там співробітники, бо хлопці, дівчата кожного дня з нами поруч, і дійсно це. Повага велика до них, ну от жартовні, дуже молодці. Певна кількість людей зрозуміло, що чекають, не без того. Хоча більша кількість людей, які залишаються, все-таки це люди більш літнього віку. Їм просто морально складно прийняти це рішення, знаєте, просто взяти і кудись поїхати на нове місце. Так, тут складно, тут обстріли, тут небезпека постійно 24/7. Але коли ти починаєш з ними на такі теми говорити, вони відверто кажуть, там вже не хочу нікуди їхати. Якщо сьогодні, то вдома. Ну, от, на жаль, люди вже втомились емоційно, морально, психологічно навіть. Я розумію, що всі надломлені, але ж от, в деяких в них є страх просто їхати. От просто їхати, навіть коли ти кажеш, куди ти їдеш конкретно, навіть оця дорога їм і це страшно. Потрохи люди їдуть. Вчора дві людини виїхали, до того сім людей виїхало. Сьогодні ще поки що немає інформації, чекаємо, що скільки сьогодні виїхало. Комунальники 25% приблизно виїхало, всі решта залишаються на місці. Мобільний зв'язок трошки скоротили ми по часу в добу.
але даємо. Воду, як качали, так і качаємо, без змін все. Намагаємося трошки прибирати все-таки вулиці, хоча це дуже складно. Ну, повторюсь, в світовий день в місті тихо взагалі не буває. Ну і комунальники також, я розумію їх, вони емоційно вже вигоріли, і фізично, ну більше року під обстрілами, і тим більше, ну вони дійсно постійно там працюють, розгрібають ці завали, ну, я їх розумію, чесно кажучи. Лікарня також на місці. Все є, гуманітарна допомога вдосталі, і харчових наборів, і гігієни, і медицини. В принципі, в тих умовах, в яких зараз знаходиться місто, в принципі, все є. Нема проблем з гуманітарною допомогою, є навіть резерви. Міжнародні фонди допомагають від Офісу президента, від обласної адміністрації військової. Ну, в принципі, все є. Ну, хотілося б, щоб все-таки люди їхали. Пане Віталію, і от якраз про дороги хотіла вас запитати, що ви кажете, у декого і острах саме виїжджати, самої дороги. Що ми зараз можемо говорити про під'їзди і виїзди з Авдіївки, наскільки небезпечні, як інтенсивно прострілюються, і чи є можливість доставляти як і гуманітарну допомогу, ну поки що є, але раптом яка ситуація, так і моменти підвезення допомоги нашим військовим? Дорога одна. Це от одне з також порівнянь, чому порівнюють Авдіївку і Бахмут, да, що там одна дорога в'їзд-виїзд, і у нас так само одна дорога в'їзд-виїзд в місто. Всі ці села Очеретинської сусідньої громади, вони постійно майже під обстрілами, під артилерією, під градами, під ракетними ударами самого Очеретина СМТ. Останні декілька днів, ну, дуже в них гаряче, стирають СМТ, ну, дійсно стирають. Є в них і загиблі, і поранені, на жаль. Ну, десь орієнтовно 10-12 кілометрів до міста, це вже от обстріли. Це все в них пристріляно, все пробито. Кожний поворот, ми розуміємо, що на поворотах швидкість знизують, вони їх пристріляли. Ще там, ну, 2-3 місяці тому ми бачили якісь прильоти десь там на узбіччі, то вже видно, що воно прямо по центру дорогу кладуть. Тобто складно, страшно, але ж, ну, що робити? Намагаємося все-таки в моменті особливої евакуації знаходити ці шпаринки між обстрілами, там, щоб все-таки вивозити людей, тим більше, коли мова йде про дітей. Будемо сподіватися, да, і на тверезий глузд, ну і примусова евакуація працює, як ми з вами бачимо. Будемо сподіватися, що всі діти евакуюються. А я вам дуже дякую, пане Віталію, за вашу незламність, за вашу роботу і всім, хто вас оточує, волонтерам і працівникам всіх служб міста. Дякую, що тримаєтеся. Морально ми з вами, ви знаєте. Спасибі вам і що знаходите час розповідати. Весь світ має це чути, зокрема. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Ми говорили про ситуацію в місті. Зараз дещо знизилася кількість обстрілів міста, але тим не менше Авдіївка залишається одним із найгарячіших напрямків фронту. Руйнується спеціально міська забудова окупантами для того, аби не було де ховатися Збройним силам України, не було укриттів для того, аби давати їм відсіч для терору мирного населення. 1810 людей орієнтовно залишається в місті, з них троє дітей. Нагадаю, працює механізм примусової евакуації дітей із зони бойових дій, де активно ведуться бої. Тож і ці троє дітей, за сподіваннями Віталія Барабаша, скоро будуть уже в безпечних місцях. А не буде безпечного місця російським окупантам на нашій землі. Військове командування пропрацьовує різні варіанти розвитку подій на фронті. І остаточний план контрнаступу невідомий нікому. Вкотре заявляє, наголошує на цьому секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Які акценти розставляє він у цих запевняннях? Давайте послухаємо разом. Ми свідомі про всі процеси, що відбуваються на фронті. Усі припущення стосовно планів українських військових, в тому числі щодо контрнаступу, не мають під собою ніякого підґрунтя. Це все буде вирішуватися в останній момент, коли буде прийматися остаточне рішення. Українські військові мають не один, не два, не три і не чотири варіанти розвитку подій на фронті, бо це залежить від багатьох факторів, які оцінюються кожного дня.
І усі повинні розуміти, що у нас немає розмов тільки про контрнаступ. У нас є розуміння, що треба звільнити усі наші території до кордонів 91-го року. До того часу, поки ми це не зробимо, поки цього не зроблять наші ЗСУ, мова про закінчення війни йти не може. Армія Російської Федерації більше не здатна активно наступати одразу на кількох напрямках. Таких висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни, зауважують. Так звана друга армія світу може масштабно штурмувати або Бахмут, або Авдіївку, але не два міста одразу. Давайте послухаємо. Сьогодні російські окупанти не здатні проводити декілька наступальних операцій одночасно. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов заявив, що Москва перекинула сили з району Авдіївки для посилення наступальних дій навколо Бахмута. Водночас бригадний генерал вказав, що РФ приблизно з 30 березня втратила близько 4 тисяч одиниць особового складу ПВК «Вагнер» і звичайних військ у Бахмуті. Заява Громова підтверджує оцінку про те, що російська армія у своїй нинішній формі не здатна проводити широкомасштабні наступальні кампанії на кількох напрямках одночасно. Водночас, посилаючись на слова високопоставленого українського чиновника, аналітики Інституту вивчення війни зауважують, що Росія може знову стати серйозною загрозою для України в довгостроковій перспективі, незважаючи на те, що наразі вона стикається з серйозними проблемами у поповненні Збройних сил. Водночас ця перспектива дійсно буде довгострокова. Російський спецназ зазнав приголомшливих втрат в Україні. Про це пише Washington Post, які зараз активно аналізують злиті в мережу секретні дані американської розвідки. От зауважують, проаналізувавши ці документи журналісти видання, що через втрату елітних частин російська армія фактично залишилася без фронтової розвідки з перших місяців війни. Потрібні роки на їхнє відновлення. Згідно з оцінками Пентагону, російське командування дуже активно використовувало сили спецпризначення в якості передових піхотних формувань, що призвело до величезних втрат як убитими, так і пораненими. Видання зазначає, що зазвичай силам спецпризначення доручаються таємні ризиковані місії, наприклад, спроби захопити в полон президента України Володимира Зеленського. Однак російське командування, прагнучи зберегти наступальний імпульс своїх військ і скептично ставлячись до бойових можливостей своєї звичайної піхоти, використовувало елітні сили в прямих піхотних боях. Швидке виснаження російських підрозділів спецпризначення від самого початку змінило динаміку війни, серйозно обмеживши можливості Москви використовувати таємну тактику для підтримки звичайних бойових операцій. Американські чиновники підрахували, що після повернення одних з бригад додому в них залишилося ще менше половини тактичних машин, і оцінки показують, що ці спецпризначенці повибували на 90-95% від особового складу. В деяких бригадах з 900 людей позалишалося 120-130 і не більше. В американських документах говориться, що для підготовки бійця спецпризначення потрібно не менше 4 років. Отже, Москві може знадобитися ціле десятиліття, щоб відтворити ці підрозділи. Водночас не вщухають активні важкі бої за Бахмут. Загалом за добу на різних напрямках відбили наші Збройні сили 49 ворожих атак. І Росія активізовує свій наступ на Бахмут, український Бахмут на Донеччині. І там сили Міністерства оборони Російської Федерації та групи Вагнера покращили взаємодію. Принаймні, це підмітили в Міністерстві оборони Великої Британії. Що там кажуть, давайте почуємо. Українська оборона, як і раніше, утримує західні райони міста, але за останні 48 годин зазнала особливо інтенсивного артилерійського обстрілу з боку російської армії. Штурмові групи Вагнера продовжують основний наступ через центр міста, тоді як російські повітряно-десантні війська змінили частину підрозділів Вагнера, які забезпечують північний та південний фланги операції. Українські сили стикаються зі значними проблемами з поповненням запасів, але організовано йдуть з позицій, які вони були змушені залишити. В Збройних силах України прокоментували нібито оточення українських військ в Бахмуті. Кажуть, немає такого нічого. І приблизно є воно тільки в уяві росіян, які оточували Бахмут уже сотні разів. Давайте почуємо, що каже речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий.
Вчора заявили, що вони майже нібито оточили і дороги, і знову контролюють. Хоча місяць тому вони уже це заявляли. Правда така. Ідуть жорстокі, в тому числі вуличні бої. Головна роль – зточування, обезкровлення противника. Це робиться, щоб максимально вибити його наступальний потенціал і виграти час для військово-політичного керівництва для підготовки наших військ до контрнаступу. Росіяни змушені використовувати регулярні війська, бо вагнерівці не справляються. Якщо вагнерівці не зможуть замінити особовий склад, то безславна історія цього терористичного угрупування закінчиться на Бахмуті. Бахмутський демон – це нік українського військовослужбовця, який тримає Бахмут, звітує от просто зараз зранку, кілька годин тому, що дуже сильно працює ворожа артилерія в Бахмуті, але наші військові досі тримають коридор на Константинівку, не дають окупантам зайти на залізницю. Їхні штурми Іванівського і Хромового, які вони теж, нагадаю, активно атакують, є невдалими. Ще добу виграли, як буде далі, не прогнозую. Наступаємо на наші військові наступають одразу по кількох вулицях, південніше і північніше, наступи позиційні, поки ми нічого не переламали, але залізниця поки не відбита і ми тримаємо наші позиції. Наскільки важливо і далі тримати Бахмут, які завдання він виконує, чим загрожує оця співпраця Міноборони Російської Федерації вагнерівців, запитаємо Івана Варченка, експерта з питань безпеки, який доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, щиро вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, доброго дня. Пане Іване, що ми маємо розуміти про ситуацію у Бахмуті? Наскільки загрозливим є те, що за спостереженнями Міністерства оборони Великої Британії сили Міноборони РФ та групи Вагнера буцімто покращили там свою взаємодію? Чи допоможе це їм? Те, що вони покращили взаємодію, свідчить про одне, що взаємодії не було, або вона була вкрай незадовільна. І ми це розуміємо, ми це прекрасно бачили впродовж тривалого періоду. Покращення взаємодії можна прогнозувати, що воно у них для того, щоб вижити, може відбутися впродовж якогось короткого терміну, але в довгостроковій перспективі навіть задля виживання це покращення взаємодії і взаємодії. Вона виключена, оскільки абсолютно інші політичні завдання ставлять перед собою лідери цих угрупувань. І тоді, коли угрупування Вагнера – це цілковиті найманці, які сьогодні тут, завтра знялися і пішли в інше місце заробляти гроші, точніше, ті рештки, які з них залишилися, матимуть можливість в іншому місці, можливо, заробляти, а можливо, будуть лікуватися, то Збройні сили Російської Федерації такого поля для маневрів не мають. І через те, звичайно, вони були дуже зацікавлені, щоб прибрати до рук і змусити діяти відповідно до єдиних сценаріїв всі ці розпорошені приватні військові кампанії або організовані злочинні угрупування. Ну, але, як відомо, це вкрай погано вдавалося, оскільки комунікація з суспільством, як виявляється, в цих покидьків, які керують організованими злочинними угрупуваннями, вона була більш насичена, вони сформували більш романтичний образ смертника, ніж в лінійних військах. Ну, і, відповідно, звичайно, вони були більш успішними в тому, щоб залучати до своїх лав, в тому числі там злочинців і шукачів пригод і щастя на короткий період. Відповідно, ми розуміємо, що вони задля того, щоб зараз вижити, вони об'єдналися. Я ще раз повторюся, нема жодних перспектив в цих об'єднаннях, бо приватна військова кампанія, організоване злочинне групування Вагнера, ну, зрештою, за організованим злочинним групуванням є і армія російська зараз, вони абсолютно інші стратегічні цілі переслідують. Тому на короткий період, так, вони сіли десь і домовилися, що тут якось треба виживати, тут якось треба якийсь ефект показувати, а насправді росіяни під Бахмутом потрапили в дуже складну таку психологічно-оперативну пастку під Бахмутом і на тій ділянці фронту. Що сталося? Насправді, ви пам'ятаєте історію з кінцем 2022 року, коли практично виснажена і морально, і фізично російська армія вже готова була перейти до якоїсь оперативної паузи, коли останнім її успіхом був, можна сказати, взяття маленького містечка Піски,
на Донеччині, це влітку 2022 року. Після того вони втратили Херсонщину, вони втратили Харківщину, і зрозуміло, що треба було робити. І, в принципі, в розрахунках було таке, що зараз ми там взимку відпочиваємо, а навесні з новими силами кидаємося в бій, а в той час підростуть якраз ті, кого ми понабирали за мобілізацію. Але не так сталося. Раптом виявилося, що в під Новий рік вони отримали, бодай маленький, але успіх, яким вдалося, який, з якого вони зробили трохи не Берлін, там взяття Берліна, це взяли маленьке місто Солідар, яке до війни налічувало 10 тисяч чоловік. І їм здалося, що от ось воно почалося, великий наступ. І в форматі ось-ось візьмемо Бахмут, ось-ось візьмемо якусь ще ділянку фронту, вони знаходяться впродовж тривалих 3-4 місяців, практично зима і весна. Тобто виснажені, вони кинулися в оцю велику наступальну операцію, яку планували через 3 місяці, через те, що їм здалося, що вони намацали слабке місце в Україні. І, по суті, вони зараз закінчили на Бахмуті і історію організованого злочинного групування «Вагнер» і десантно-штурмових підрозділів, багатьох десантно-штурмових підрозділів російських полків і бригад. Пане Іване, спілкувалися перед вами з очільником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем. Він зауважує, що зараз знизилася останні дні кількість та інтенсивність атак ворога як на саме місто Авдіївку, так і на наші позиції українських військових на Авдіївському напрямку. Пов'язує він це, зокрема, із погодніми умовами. А от аналітики Інституту вивчення війни зауважують, як і ви, що вже не здатна армія РФ просто одночасно атакувати на кількох напрямках. Не можуть вони і Бахмут брати, який не можуть взяти вже 10-й місяць, і Авдіївку атакувати. Ви з чим пов'язуєте оце зниження інтенсивності? І чи дійсно можемо ми говорити про те, що ніяких наступальних дій від них вже не буде, а будуть вони лише готуватися до оборони? Коли ми говоримо про перспективи російської армії, нам не треба забувати, що цей дракон, так, він поранений, але він ще здатний бити хвостом, ще пазурі деякі в нього залишились, і ікла деякі залишилися. Хоча цей дракон двоголовий, і одна голова в нього, як курка, от у росіян, знаєте, на гербі. От такий приблизно цей російський дракон. Одна голова висить зараз на шнурку на якомусь, а друга голова ще не добита, тому що це, скажімо так, перспективи мобілізації там російської додаткової і можливості затягувати цю війну. Не треба легковажити тим, що вони можуть завдати ще багато шкоди світові, Україні, і що нам ще поп'ють крові з України. Але разом з тим вони не є уже тим ідолом, тим символом, і ми зруйнували той уявлення про російську армію, яке було до цього часу, про непобідіму і легендарну, і таку загадкову всю, і з величезними ресурсами. І ми розуміємо, що вони вже, у них шлях тільки один. Шлях до подальшого виснаження. Через те очікувати якихось чудодійних воскресінь російської армії, це теж буде обдурювати самого себе, тому що жодні раціональні розрахунки не кажуть про те, що росіяни здатні будуть суттєво підвищити бойовий і технічний рівень своїх військ. Навіть при тому, що вони зберуть додаткових 400-500 тисяч, як про це йдеться мова. Навіть при тому, що вони намагатимуться збирати мільйони додаткових смертників для того, щоб кинути їх на українські фронти. Суттєво зламати ситуацію на фронтах вони не можуть. Що відбувається зараз? На широкій ділянці фронту, в цілому, якщо говорити 1300-кілометровий українсько-російський фронт, в цілому знижується активність і інтенсивність дій російських військ. В цілому. На окремих ділянках фронту, там, де їм здається, що ось-ось, оце, ну, я ж кажу, це пастки, в яких вони постійно потрапляють, які вони кидають додаткові сили, засоби, і як горнилі вони перетравлюються, і цього не усвідомлюють, що там насправді відбуваються отакі от м'ясорубки, штучно ними утворені, і з яких вони не можуть давати задній хід, тому що вони нагадують, ну, як ото бувають тварини, які назад не можуть вступити. Так оце вони таку істоту нагадують, що тільки вперед треба бігти. То тільки на вузьких ділянках фронту вони зараз сконцентрують всю вогневу і організаційну міць свого війська. І ці вузькі ділянки стають з кожним днем все вущими і вущими. На сьогоднішній день це, по суті, Бахмут і Мар'їнка-Авдіївка. Частково, хоча, як бачимо, ось Авдіївка теж вже є свідчення, що вони значно знизили. Ну, на Бахмуті збільшили. Снаряд, який вони не використали на Авдіївці, вони кинули на Бахмут.
Як ви думаєте, до нашого контрнаступу вже саме на цих ділянках, в принципі, будуть точитися запеклі бої? Про розширення оцього звуженого фронту не варто говорити? Чи все можливо? Переходячи до наступу, наступ – це інший вид бойової діяльності, інша форма і організації цього процесу. Тому вони переходять до оборони зараз, вони усвідомлюють, що українці будуть наступати. Оті ідеї про те, що наш наступ там перевідкладається, там, знаєте, особливо, коли журналісти шанованих дуже західних видань говорять, то говорити про те, що він відкладається, українці спізнюються, чи що інше, можна тільки тоді, коли ти знаєш, коли він має початися. От коли ми знаємо, що він має бути в такий час, тоді ми з розумним виглядом кажемо, що о, ми там відклали, так, ми спізнилися, ми там не в той час зробили. А коли не знаємо, коли саме буде, коли розуміємо, що до цієї сакральної інформації мають доступ 2-3 чоловіка, і ті люди не говорять з телевізора, а тут постійно історії, теорії про те, що ми кудись відкладаємо, щось відкладаємо. Тобто наступ однозначно буде український. Зрозуміло, що від оборони ми переходимо, ми стабільно здійснюємо ці активні наступальні контратакуючі дії, але будуть і наступальні дії, тому що так ми маємо, ми готувалися до цього. І, звичайно, коли буде слушний час і слушна можливість, ми завдамо ворогу тих ударів, які змусять його кинути, втекти з території України. Ну, та дійсно, пане Іване, і знаєте, згадується, як рік тому ці ж самі видання давали Києву 3 дні, давали Маріуполю. Я вже наскільки сумно не розказую про ці видання, нехай, да, але всі ці сценарії, це... Ну, та, навряд чи їм телефонує Залужний, чи хтось і звітує, так, і говорить про 4 умови, чому ще не настав наступ, ну, але ну, в них така робота своя, можливо, з якоюсь метою це і робиться. Ще хотіла спитати вас, з якою метою тут раптову перевірку організовують росіяни свого Тихоокеанського флоту. Міністр агресії РФ звітує, що підняли його по тривозі в повному складі, приступили до приведення у вищий ступінь боєздатності. Це вони так поминають крейсер «Москва», який рік тому потопили, рік і день тому? Чи дійсно в цьому є якась загроза? Ні в якому разі. Дві причини. Одна причина – це те, що зайняли активну позицію зараз японці. Вони абсолютно чітко висловлюють свої наміри повернути частину Курильських островів, які несправедливо були відібрані Росією. Це перша позиція. А друга – це те, що росіянам знову ж треба, вони, знаєте, майстри ілюзій, продажу, торгівлі ілюзіями. І вони цими ілюзіями вже обдурили не тільки російський народ, а обдурили самі себе, але далі продовжують їх продукувати, бо ні на що інше, великою мірою, вони не здатні. Тобто вся міць, вся потужність, вся перспектива Росії, вона полягає в створенні ілюзії кращого життя, завтра буде краще, ніж вчора, і ми активно двигаємося ксивокетами, сівімільними шагами. Тобто їм треба підтримувати ілюзію великої Росії і Росії, яка впливає там по світу. І для того, звичайно, вони раптом збагнули, що вони дуже сконцентрувалися виключно на Україні. А треба ж показувати і в Тихоокеанському регіоні, а там Китай починає активність, якусь треба ж з ним якось вести на рівних. І вони зараз оці старі ржаві корита, які там залишилися, із п'яними матросиками зараз витягнуть в Північні моря. Не факт, що всі ці кораблі, які вийдуть з рейдів, вони повернуться назад, тому що цілком можливо, що їх чекатиме доля того самого крейсера «Москва», і зовсім не тому, що там буде стояти десь, де чатувати український «Нептун» десь на якомусь з невідомих островів. А тому що корупція і іржа зробили свою справу. І у мене немає там жодного аргументу, щоб сказати, що техніка російська на Тихоокеанському басейні, вона в кращому стані, ніж на українських фронтах. Через те я абсолютно переконаний, що там техніка просто доведена до ручки, що там матроси не те, що хрестяться і моляться всім своїм богам, яким тільки можна перед тим, як взяти і пробувати там десь підняти якорі, отдати швартову. Тому я розумію, що це такий, знаєте, крок, скоріше, демонстраційний. Це треба зробити для того, щоб показати, що от Росія, бачите, ще й на тих фронтах здатна показувати, демонструвати зуби. Ці зуби будуть жалюгідні і нікчемні. Я хотів би подивитися, в принципі, як красиво вони матимуть можливість показати все це в відео, фотозвітах. Не думаю, що цих відео і фотозвіти будуть якимось чином вражаючи порівняно
з тими флотилями, які там мають китайці, японці і все інше. Це буде дуже і дуже жалюгідно. Але їм це треба зробити, тому що в планах на 23-й рік це було записано, і тоді було записано, що це має відбутися масштабно, десятки тисяч людей, сотні кораблів, лінкори, корвети, може навіть цілого авіаносця туди притягнути. Але зараз це вийде кілька човників, продемонструють, що вони вийшли, розкажуть про те, які вони глобальні питання вирішили, і на тому закриють цю тему, але поставлять плюсик, що вони, бачите, в Тихоокеанському регіоні там активно продемонстрували свої м'язи. Ну і може щось в фотошопі домалюють, а їхній піпл то схаває. Але будь-які ілюзії, міражі, вони рано чи пізно розвіються. Я вам дуже дякую, пане Іване, дякую за аналіз, дякую за вашу роботу і позицію. Іван Варченко, експерт з питань безпеки. Ми говорили про те, що Росія намагається брязкати своєю зброєю, показувати якусь свою міць, але уже і це не вдається. Окрім того, не може дійсно ворог проводити активні наступальні дії одразу на кількох напрямках, тому зараз ворог зосереджується все-таки на Бахмуті, Авдіївка йому не по зубах, знижується і там зараз інтенсивність атак. Втім, ми спостерігаємо за рухами ворога, тому що треба бути обережним і активним. А у Каховці теж є певні рухи ворога, такі активні, швидкі, і небезпечні для них і отступательні. У Каховці окупанти розвіжують оголошення, в яких закликають мешканців приготувати, не повірити, тривожну валізку і, пройшовши реєстрацію, їхати в Уфу чи Тюмень. А як же ж це Росія здесь навсігда? Це, напевно, так само, як було і в Херсоні навсігда, тобто до листопада. От бачимо, що уже вони готують убити безпечний район у файлі Тюмені скатертю дорога. Пошвидше убивайте. Окрім того, за словами мера Мелітополя Івана Федорова, це вже Запоріжжя, очікуючи контрнаступ Збройних сил України, окупанти тікаються, готуються тікати із Мелітополя. І з собою можуть прихопити колаборантів. Також на Запорізькій атомній електростанції третій день складають списки з евакуації колаборантів і окупантів. Ну, я нагадаю, що і на Запоріжжі рекордсменами стають окупаційні російські війська, щоправда, лише рекордсменами по вириттю окопів, які сягають від 70 кілометрів і далі. Це вони добре вміють окопуватися, але це їм не допоможе. Окрім того, ще смішно, але факт, на ЗАЕС, поки вони ще її тримають в своїй окупації, прислали оленеводів з Якутії. Так, це дійсно, це я вважаю, що фахові працівники для ЗАЕС, як то вважають росіяни. От, власне, все, що треба знати про їхню підготовку до українського контрнаступу. Вони бояться, зариваються, окопуються, але вхід ще включають такі собі небезпечні бойові загони, які, напевно, мають вплинути на позицію української влади, на рішення нашої Банкової. Загони бабські Путіна знову намалювалися, причому намалювали і себе своїми нафталіновими помадками, і радять Зеленському каятися і здаватися. Давайте почуємо. Зеленський, кайся в своїх гріхах і здавайся, приходи к миру. Сейчас страстная неделя перед Великой Пасхой. Думай о том, как сохранить остатки своего народа, остатки своей страны. И никто тебе не поможет, ни Америка, никто. Люди устали от твоего беспредела. Кайся и сдавайся. Си Цзиньпинь, Зеленский, тебе не позвонит. Все кончено. Освободи. Покайся и сдайся. Зеленский, тебе срочно нужно покаяться. Ну, якщо Сі Цзиньпінь, хто це в її вимові, артикуляції зрозуміти непросто, не зателефонує Зеленському, звісно, так, в нього будуть проблеми. Ну, от, напевно, прислухається Зеленський до цих бабуль, а їм уже ні покаяття не допоможе, нічого. Тому що, як взагалі от можна, я не знаю, чи це їм оці їхні шапочки таке навіють, які вони одягають, і навіть на одній не могла розрізнити, чи це волосся, чи це шапочка, треба було придивлятися. Можливо, їм там якісь чіпи вже в голову всаджують, ну, неможливо це слухати, але така в них позиція. От не просто каятися, а відповідати, принаймні, за свої слова. Скоро змусять агента Гіркінса росіяни, російського терориста Гіркіна, не хочуть уже бачити самі росіяни, вони бідкаються, що той, мовляв, дискредитує їхню велику другу армію світу. Як
посмел, как посмел. І от некто Тетяна своєю руською душою і якоюсь теж уже, напевно, руською ручкою накарлякала скаргу на агента Гіркінса. Каже, що перевірять тепер його на фейки про російську армію, тому що треба уважніше придивитися до Гіркіна та до клубу його розсерджених, розлючених патріотів, які він створив. Нагадаю, що Гіркін уже давно незадоволений діями як російської армії, так і Путіна. Так само критикує він спікера Держдуми, називаючи його різними словами нетрадиційної орієнтації. Вальку Матвієнка він божевільною бабусею називає. Ну, в принципі, тяжко в багатьох моментах сперечатися, на превеликий жаль, з Гіркіним. Але от росіянам це не подобається. З відповідним запитом на перевірку Гіркіна Тетяна з Новосибірська звернулася до правоохоронних органів. Сам Гіркін уже теж і це прокоментував, ну він любить коментувати, воювати він не дуже любив, а коментувати любить. Каже, щодо повідомлень про висунуті проти мене звинувачення, то я ще жодних офіційних паперів з органів МВС не отримував. Коментувати загалом поки що мені нічого. Можу тільки сказати, переконує Гіркі, незалежно від подальших дій влади, поводитимуся, говоритиму, чинитиму так само, як і поводився до теперішнього моменту. Жодних змін у риториці не буде від слова зовсім, каже Гіркін, і залякати його не вийде. А от чи буде готова влада його присікти, скоро дізнаємося. Ну, дійсно, там на Росії все швидко в плані присікти ухвалюється. Нагадаю, що Гіркіна відносять до одного з трьох кланів, які зараз таємно ведуть боротьбу за місце Путіна вже без Путіна. Що ж, будемо спостерігати, кому він насправді, чи Тетяні з Новосибірську, чи самому Путіну і його приспішникам набрид. А також будемо спостерігати, що там відбувається у Піднебесні. Китай запевняє, не буде постачати зброю ані Росії, ані Україні. Чи дійсно це так? І хто в цьому сумнівається? Вже за кілька хвилин упродовж наступної години ми будемо говорити з експертами нашої студії. Зараз ми на секунду, на кілька хвилин перериваємося і повернемося до вас. Не перемикайтеся.